перше вересня прийшло, щастя дітям принесло. Тож прискорюйте ви крок, бо скликає вас дзвінок. Привіт, дівчата! Привіт! Давайте передамо привіт ребятам. Привіт, ребята! Привіт! Дівчата, що у вас сьогодні? Квест! Хочете дуже виповняти? Да! Да, і правда, я приготовила дівчатам квест. Ну і зараз ми, як завжди, не будемо його виповняти, а я буду розказувати правила. Чуть-чуть ви правила знаєте, да? Время квеста, вы же знаете, нельзя бегать и нельзя делать друг дружку замечания. И также нельзя баловаться, показывать что-то смешное. Надо ходить, отвечать ответы, какие думаем на задании, то что квест у нас будет школьный. Вы должны будете ответить на разные вопросы. Ну що ж, думаю, ви все поняли. Ми можемо починати виконувати квест. Начало квесту буде на вулиці. Дайте, перев'язано ленточкою. Нам треба знайти ножниці, щоб перерізати ленточку. Ну, ми зможемо пролізти, так? А от з носом вона буде мішати. Давайте знайдемо ножниці. Хто тут ножниці не бачить? Не може нашої ножниці. Хай Неля переріже. Ура! Біжемо в хату виконувати квест! Ну, гляньте! Гляньте, куколка Лол учительниця не пускає нас без документів. Гляньте, у мене в сумочці є ваші документи. Зараз я вам роздам і ви положите в цю коробочку. Гляньте, тут є якісь про нас карточки. Подожди, ще не ложив, бо буде ложити младшенька Мілана. Наш ложив коробочку таку школу. Нелічка ложив. І я положу. Ну що, тепер ми можемо зайти. Гляньте, дівчата, тут значок є. Він означає, я люблю квест. Тепер цей значок буде у нас висіти на одному місці на кожному квесті. Хорошо? Ну що ж, заходимо в хату. Итак, девочки, перед вами есть 4 буквы и 10 цифрок. Вы должны будете назвать оце все. Вы же знаете тут что-то, да? Так, я буду показывать таким красивым розовым карандашком. Так, давайте назовите мне оцю буковку. Мы. Мы. Молодцы. А оцю цифру. Три. Молодец, Милана. Молодец. Так. А оцю ось цифру? Сім. Молодці. А оцю ось циферку? Ноль. Не видимо циферка. А ну підійдіть ближче. Два! Молодець, Мілаша, два. Смислі два. Бачиш? А оцю ось буковку мені назвіть. Би. Буди. Би. Молодець, Неля. Так, а оцю ось цифру? 9. Молодец. А буковку оцю? 4. А, Міла, ти що? То А. Мілана Машенька ще не знає буковки, вона знає тільки циферки. Так, а оцю цифру? 7. 6. Молодець. 6. Так, а оцю? Хай. Мілана, яка то цифра? Неля, помогу. 5. Нелечка, тоже отвечай, не мовчи. Так, давайте. Вы мне назовите оцю цифру. 8. Молодцы. А вот эту цифру? 10. Так, а вот эту букву мы еще не называли? И. Молодцы. Так, ну что? Молодцы, мы все назвали. Девчата, идите.
ведь написано, чтобы вашим гостям было приятно заходить в вашу школу, тогда вам надо поубираться в входной комнате. Входная комната у нас – это терраса. Пойдемте, будем убирать. Итак, девчата, Милана будет выбирать пыляку вот такой тряпочкой. Ну, ладно, Лелечка. Мила, ты что? Ну, ты даже младше. Хорошо, я буду делать чёрточки. Так, давайте. Лелечка мыет полы, а Милана выбирает дверки и вот он тубочку. Выбирает дверки. Молодец. Так, вот это мне ваша работяша. И Лелечка тоже. Так, Милана, теперь вам тут тубочку выбирает. Молодці, все, хватит, ви поубирали. Кого пойдем вам? Ну, бросайте там тряпочку, все, дуже повидирали. Так, дівчата, вбувайтеся і потім прочитаємо оцю записку. І так, дівчата, зараз будемо читати цю записочку. Неля, не пропусти. Тут написано, а зараз фізкультура на свіжому воздухі. Пойдемте на личку. Так, окей. Розминати волосся. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, вліво. Покрутили головкою. Молодці. Тепер ми будемо розминати туловище. Давайте. Вперед, назад. Назад вихиляємося хорошо, щоб були зігнуті колінки. Вправо, вліво. Давай. Я розминаю. Вправо, влево. Молодці. А тепер ми робимо таку розмінку. Точно, Леночка, молодець, давай. О, молодці. Тепер розмінка ножок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ми будемо приходити. Класики. Гляньте, Мілаш, ти перша будеш бігати в класики. От старт у нас. Так, Нелічка. Мілаш, глянь, ти спочатку прибігаєш по класикам, а потім по оцим от кружечкам. От глянь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давай на старт. І глянь. Отак, на одній ножці, потім на дві, потім на одну. Давай, попробуй. Покажи. Одна ножка, дві ножки, одна ножка, і потім аж дві. Попробуй. Молодець. Далі. Молодець. Так, дві. Молодець. А тепер по цим ось кружочкам. Так, це циферка один. Спочатку на неї. Потім два, три, чотири. Неля нашла записку, гляньте, тут написано, если вы хотите дальше выполнять квест, то тогда вам надо научиться быть принцессами. Пойдемте учиться быть принцессами. Вот, вот сюда, вот, в хату, в хату. Девочки, сейчас, чтобы научиться быть принцессами, нам надо поносить книжечку на голове. Вот, гляньте, отсюда до ділець нам надо пройти. Книжечка на голові. Вибирайте собі книжечки. Я хочу таку. Давайте. Нелечка, ти яку вибираєш? З дівочкою. Так, давайте спочатку я покажу вам, хорошо? Хорошо. Гляньте, акуратненько ложите. І акуратненько йде. А тут страхуйте книжечку, щоб вона не впала. Потихесенько йде. Потихесенько, потихесенько. Я все, папа. І дошли. Так.
Скачу, давай. Аккуратно, аккуратно. Строку. Нет, не на мій, люди на деякі. Молодець. А тепер Мілоша. Да. Ложечка ложечка сюди. Аккуратненько, аккуратно. Можеш чуть-чуть ручками підвешувати. Аккуратненько, аккуратно. Ви ж теж зубу. Аккуратненько. І ти? Давай. Підержи ручками, підержи чуть-чуть. Я буду тебе мати. Привіт! Та що маму? Ой, яка так нервно на сьогодні мала. Молодець. І гляньте, за це нам ділець. Дає записочку. І тут написано полезное или вредное. Я знаю, куди нам надо. Пошліть, я знаю, куди нам надо. Так, я сідаю на лавочку, а ви отут стойте. Так. Девочки, зараз ми будемо гуляти з вами полезне или вредне. Я буду показувати полезну или вредну вещицю. А ви будете казати, вона полезна или вредна. Готові? Угу. Так. Пепсикола полезна? Вредна. Так, відложимо в вредну сторону, да? Так. А перець полезний? Да. Так. Полезну сторону. А сок? Да. Угу. А тук? Да, тук. Що? Полезне или вредне? Називайте слова. Вредне. Так, а сигарети? Ні. Так, а яблочко? Да. Полезно яблочко. Да. А ММД? Да, там такі спеціальні красивлі, які роз'їдають желудочок, да? Так, а грушка? Глянь, така маленька. Да. Полезно, да, грушка полезна. А чипси? Ну. Да, чипси не полезні. А помідорчик? Да. Угу. А огірочок? Да. Угу. А сухарики? Ну. Ні, не полізні сухарики. Ой, а записочки немає. Ага, ну шукайте. Ні, це написано вредне, а це написано полізне. Там, ось там записочка, там кролик сидить. Там записочка. Та ні. Дівочка, ви нічого не бачите? Стрілочка. Гляньте, дівчата, стрілочка. Пошліть. Записочка, гляньте. Гляньте, тут написано. Ви вже знаєте чуть-чуть англійський. Значить, вам треба в англійський клас. Пошліть в англійський клас. В хату. От англійський клас. Зараз ми з вами заспіваємо дві англійських пісень. Да? Да. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes, and ears, and mouth, and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. А ще якусь пісню знаєте? Hello, hello. Сначала ми будемо казати hello, Мілані. Давай. Hello, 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 what's your name? Hello, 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 what's your name? My name is Mila. My name is Mila. Hello, Mila. Hello. Тепер мальчики спрашуємо. Hello, hello, hello. What's your name? Hello, hello, hello. What's your name? My name is Nella. My name is Nella. Hello, Nella. Hello. Тепер ви мене спрашуєте. Hello, hello, what's your name? Hello, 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 what's your name? My name is Ксюша, my name is Ксюша. Hello, Ксюша, hello. А зараз ми з вами погуляємо в таку ігру. Я буду казати вам цвіт по-англійськи, а ви будете шукати цей цвіт в цій кімнаті. Також, ви бачите, отакі от шарики різних цвітів, то них можна теж дотронутися, якщо ви не знайшли цвіт. Так, давайте. Пепл. Це не пепл, це пінк. Пепл. Бусинка, бусинка. Отам десь пепл. От, Ніл.
Іди до халату, тут глянь, який дівчинок твій. Молодці! Це я тут. А, Ред! Ред! Молодці! Так, давайте пінк. Мілана. А Нелі може до свого платічка дотронеться? Так, далі. Хай буде. Єло. У ти, Нелічка знайшла єло. Ну, м'ячик, м'ячик, м'ячик. Трогай, трогай. М'ячик. От. Так. Здорово. А грей? Знаєш, сірий, сірий шукаєш? Ні, це не сірий. Подушечка сіра. Подушечка сіра. Крихом така сіра, подушечка сіра. Молодець, Мілана. А Блек? Блек. Молодці. А Блу? Лізет! Це голубе. Ось, голубе. От, так. Дальше. Хай буде грін. Голубий. Діяка, Міла. Так, ну і хай буде останнє. Браво. Браво, браво, браво. Неля, а ти ось до тумбочки, до тумбочки, до тумбочки. Молодець. Які ви молодці, дівчата, і які ви умні. А тепер повторимо буковки. Я буду ось такою синьою ручкою показувати. Знаєте, тут навіть флаг Англії, да? Ні, ні, Мілана. На ту кроватку, на ту кроватку. Так. Хай буде оця буква. Ой. Молодці. Так. А оця буковка. І. Ой. Виключи камеру. А ця буковка? Ді-ді, правильно. А оця? Ей. А оця? Сі. А оця? І... Айч, вообще-то. Ай. Глядьте, тут сердечко написано. Шукайте підказку під подушками. Шукайте, шукайте, шукайте! Нелі знайшла! Нелі конверт знайшла! Ви нам дивитися, що там? Не. Це шоколадка? Тут фоточка. Фоточка, яка фоточка показує? Глянь, тут написано домик і тут написано на вулиці. Пошліть на вулиці шукати домик! Так, ну що, тут є вход? Да, тут написано, є вход. Пошліть. Так, давайте я перше пройду, щоб вам ось так розповісти. Так, ми знайшли цей домик. Глядьте, ця дівчинка плаче. Вона потеряла свою шляпку на дверці. Вона не десь шукає шляпку. І вона нам не скаже далі. Давайте, треба шукати шляпку. Ти не кажеш, що якщо б вона була на землі, то вона її пішла і пошукала. Значить, вона десь наверху, і вона не може її достати. Дивіться, де ти наверху. Нашли, нашли! Так, давай. Так, ось цю ось фоточку ми її накладемо сюди. Так, дівчатка. Молодець, Нелічка. Так, вона каже, що в касті кремінну ручку. А ну-ка. Пошліть, давайте вийдемо від цього і я вам скажу. Дівочки, ось ця дівочка сказала, що нам треба шукати следующу підсказку, де ти на лестнице. Пойдемте шукати лестницю, я знаю, де храниться моя перша лестниця. А от же лестниця. І тут листочок, на якому намальований велосипед. Може нам треба велосипед? А може треба нам дві велосипеди? Ну, а що нам велосипеди?
карта. Гляньте, тут стрілочки. І написано школа. Ми що, до школи зараз підемо? І гляньте, тут написано їдьте на велосипедах. Чого ти їдеш до школи? Тобі подобається квест? Так. Да. Супер. Да. Неля, тобі подобається квест? Неля, Сюша, квест отпад. І в честь того, що ми знайшли приз, вам конфетті! Три-чотири! Прийди в студію! Клас. Ще раз, виключи. Прийди в студію! Кожному по брілку. А скільки там всіх оцих брілків? Хто це такі? А вони дракончики. Вони грають? Мілашки, такий кошелек з принцесами. У Мілана вже є. Сюші набор закладок Вінкс. А Нелі рюкзачок для спортивної форми. Неля першокласниця. Мілана... Ну, ви раді? Да. Подивіться на мене. А ну, які ви раді. Мілаша, це тобі. Що треба сказати? Спасибо.